Жорстких санкцій проти Путіна і російських депутатів вимагають люди у багатьох країнах. Напередодні в містах Європи відбулися акції на підтримку України. До українців, які мешкають за кордоном, долучилися іноземці. У Берліні понад 600 людей вийшли до посольства Росії із вигуками проти вторгнення російських військ на Донбас. Підтримували Україну у Франції, Польщі, Іспанії та Швеції. Санкції мусять бути введені зараз. Санкціони gegen Russland jetzt. Санкціони gegen Russland jetzt. Санкціони gegen Russland jetzt.